Шановні працівники місцевого самоврядування, прийміть від нас вітання на честь вашого професійного свята. Хочемо висловити вдячність усім вам за сумлінну і самовіддану працю, за високий професіоналізм, за компетентність, за відповідальність і активну громадську позицію у розбудові нашої громади. Нехай професійність та досвід, творче ставлення до виконання своїх обов'язків сприяють і надальшому процвітанню нашої громади. Нехай усі життєві негаразди уходять стороною. Щира людська вдячність і повага стануть нагородою за вашу нелегку працю, а любов та підтримка рідних і близьких зігрівають серця від щоденних турбот. Дозвольте вас сьогодні привітати. Здоров'я, радості, цей святковий день. Нехай до вас прилинуть привітання на крилах гарних сонячних пісень. Thank you.